18 століття – місце дії Боремель. Багатий шляхтич розбирає дерев'яну церкву, що знаходилася поруч місця, де він запланував спорудити резиденцію. Храм заважав майбутньому екстер'єру великого комплексу. Народні легенди оповідають, що після цього у сім'ї поляка почалися біди. Згодом пан частково фінансує будівництво нового храму, але в іншому місці. Францішек Чацький, католик за віросповіданням, допоміг місцевій громаді у спорудженні Свято-Троїцької церкви. Нині це одна із найцікавіших архітектурних пам'яток історичної Волині. Дехто вважає, що у такий спосіб власник Боремля намагався спокутати провину. Фахівці підказують, що нічого дивного у такій поведінці немає, мовляв, це звична практика опікуватися долею власних підданих. Свято-Троїцька церква, історичні плітки і документальна правда. Ще наприкінці 16 століття церковний собор у Бресті залагоджує тривалий конфлікт між християнами на території Речі Посполитої. У результаті домовленостей православні Київської митрополії об'єдналися з католиками на умовах підлеглості Папі Римському і збереження обрядності. Так почала відлік греко-католицька церква, що за 200 років фактично залишилася єдиною організацією вірян східного обряду на Волині. Чи могли конфліктувати католики та греко-католики, маючи однакове підпорядкування? Десь 18 століття на Волині майже повністю присутня греко-католицька церква. Для власника села чи земельних цих угідь, на території яких знаходилися церкви, для них якогось протиріччя, власно кажучи, немає. Це не є протистояння якби з православною церквою, яке відбувалося в досить таки ранній період. Про це також свідчать архітектурні особливості храмів, побудованих у той час. Дослідники звертають увагу, що для тогочасних католиків спонсорувати греко-католицькі проекти було цілком нормальним явищем. І ті більшість тих дерев'яних церков, які походять з 18 століття, вони були власне вже ініційовані і патроновані Римо-католицькою церквою. Практично на другу половину 18 століття на території Волині православних церков як таких не існувало вже. Тому що після Замойського собору 1720 року цей процес переходу православ'я на греко-католицьку конфесію, він значно пришвидшився. Отже, дослідники піддають сумніву будь-які міжконфесійні конфлікти у 18 столітті. Разом з тим, Боремельська народна пам'ять зберегла легенду про Францішика Чацького, який, мовляв, спалив стару православну церкву. Коли прийшов на резиденцію палацу Чацьких, йому дерев'яна козацька церква заважала, йому вона не вписувалася у екстер'єр. І він захотів її зруйнувати. Зруйнувавши, кажуть люди, що в нього почали помирати діти. Одне за одним діти помирали. І тоді оце надзвичайно важлива річ, хотіла би підкреслити, бо католик побудував православну пам'ятку. Ця пам'ятка вціліла до наших днів. На табличках, розміщених на ній українською та польською мовою, констатується, що колись тут була церква та прираховуються члени родини польського шляхтича. Коли ми проїдемося по церквах Волині, часто стоїть хрест на місці, де була поряд могла стояти стара церква. Вона з часом руйнувалася. Попередня церква була вона зруйнована, тому що чи будували палац, чи це була замкова церква, де палац був розширений, це теж, як кажуть, різні речі. Адже просто розібравши стару церкву, хто сьогодні нам скаже, ми по Волині бачимо, часто розбирає церкви, причому пам'ятки, архітектури будують поряд нову, і всі вважають, що це правильно. А коли це робив начебто пан, який був католик, якби розібрав церкву, а потім будує в іншому місці нову церкву, а не просто він її розбирає, то це вважається святотатство. Сільські перекази оповідають про дива, що траплялися на місці старої церкви. Деякі з них стосувалися ікони Ісус Христос Боремельський, що була покровительницею села. Вона знаходилася у храмі, і після його зруйнування сталося богоявлення образу. Поляки шанобливо ставляться до місцевих традицій.
На це вказують пам'ятки, що тут з'явилися, та багато інших непрямих доказів. Звичайно, вони пропагували власну культуру, наприклад, відкриваючи училища. Однак це не росіяни, що пізніше нищитимуть церкви і цензуруватимуть будь-які прояви місцевої автентичності. У 19 столітті, коли Волинь відійшла до царської Росії, і коли повернулося православ'я, знову ж таки, таким адміністративним способом, то не випадково Росія почала масово або нищити ці храми, тому що вони відповідали іншій архітектурній традиції, або перебудовувати їх на свій стиль, перебудовувати, надбудовуючи високі такі дзвіниці, монументові і так далі. Вчені схильні думати, що Чацькі розібрали храм і згідно з місцевими звичаями на його місці спорудили ось цю пам'ятку. А перекази про їхнє святотатство – напевне відбиток ставлення російської влади, що змішався у народній пам'яті. В цій церкві знаходилася старовинна ікона, яка називалася «Ісус Христос Боремельський». І вважалося, що ця ікона була покровительницею нашого села. Ікону, звичайно, з цієї церкви були перенесли в іншу, але от пройшло кілька років, і одного дня на місці, де була дерев'яна церква, сталося богоявлення ікон. З'явилося образ Ісуса Христа. Це викликало величезний ажіотаж і в селі, і в навколишніх селах, і тисячі паломників стали приходити до того місця, щоб поклонитися саме цьому зображенню. Ікона «Ісус Христос Боремельський» насправді унікальна пам'ятка минулого. Наразі невідомо про долю оригіналу. Проте існує достатньо інформації про копії, щоб зрозуміти, наскільки шанували той образ. В околицях Боремля, і не тільки навіть, ми маємо величезний доробок ікон з зображенням Христа Боремельського. Люди робили копії в багатьох храмах. І навіть Почаївська лавра випускала листки з зображенням Христа Боремельського. Є навіть от публікації з зірцями Христа Боремельського, які існують на теренах сучасної Польщі, зокрема в Варшаві. Так що культ Христа Боремельського був досить таки відомий і поширений. І роль цієї ікони була значна в ті часи. Нині декілька копій ікони прикрашають Свято-Троїцький храм. Церкву спорудили на зібрані кошти місцевих прихожан у другій половині 18 століття. Однак не без допомоги Чацьких. Це надзвичайно цікава пам'ятка нині. В контексті архітектурної спадщини дерев'яного храмобудування, він є досить традиційним. Це тризрубна церква, яка складається з двох менших і посередині більшого зрубу, який завершено бароковою такою баною. Сьогодні ми можемо бачити, що ця церква не один раз, очевидно, зазнавала ремонтів, тому що вона побудована в 1776 році, і, звичайно, за цей час дерев'яний зруб потребував підсилення. І такі сліди підсилення видно на фасаді цієї церкви, якщо ми подивимося з усіх сторін. Крім того, зовнішні стіни храму трішки схилені до середини. Таким чином, у спостерігача виникає відчуття піднесеності споруди. Явище ентазису, як його називають архітектори, було відомо ще давнім грекам, які виготовляли колони дещо звуженими, а не циліндричними. Однією з родзинок Свято-Троїцької церкви є іконостас. Дослідники вважають, що його могли прикрасити як місцеві майстри, так і ті, що працювали над оздобленням костелу та інших споруд садово-палацового комплексу Чацького. Тут можна побачити багато деталей та ознак про західного стилю. Іконостас – це є обов'язковий елемент внутрішнього порядження будь-якого православного храму. І в нас на Волині дуже багато різних унікальних, красивих, гарних іконостасів. Але цей Боремельський, він є унікальним з точки зору того, що він має всі ознаки стилю, який проіснував відносно недовго, в кінці 18 століття, який носить назву рококо. І цей стиль характеризує використання таких дуже примхливих ліній, примхливих мотивів, які пов'язані з мушлями. І ці мушлі в такий специфічний спосіб знайшли відображення в цьому Боремельському іконостасі. Як правило, дерев'яні церкви споруджують місцеві майстри. Звичайно, для певного регіону характерні власні особливості. Проте вчені звертають увагу на індивідуальні чинники.
Зокрема, у випадку з Боремельською церквою припускають, її могли оздоблювати ті ж самі майстри, що працювали над оформленням резиденції Чацького. Якщо він працював, замовляв, скажімо, роботи для костелу, так, то він міг замовити і для, скажімо, греко-католицького храму. Відповідно, якщо той майстер, який виконував ці самі взірці, він вже працював з тим матеріалом, то в голові його вже міг крутитися певний шаблон, з яким він виготовляв раніше. От. Це не значить, що це були речі шаблонні чи інше, але кожен з нас, якщо працюємо, ми кажемо, як стиль виробляється, це багато спільних якісь от рис, які притаманені тому чи іншому майстру, музиканту, от він в своїй творчості це робить. І, напевне, це був не другорядний майстер, який робив цю різьбу і це оздоблення. Багаті Чацькі опікувалися справами звичайних людей. Для їх потреб вони спорудили млин. Крім того, у селі проклали дороги. Шляхтичі дбали про добробут підданих, незалежно від віри, мовних та культурних ознак, адже це віддзеркалювало їхню власну успішність. Пам'ятник Ісус Христос Боремельський, Свято-Троїцька церква та її внутрішнє оформлення є унікальне відображення стику двох цивілізацій. Історична Волинь 18 століття – одне із найцікавіших місць у Європі, де можна наочно прослідкувати, як мирно співіснували люди різних віросповідань та культур.